наїзд збив 12-річну дівчинку на переході та потрощив ще кілька автівок в Одесі. 62-річний водій «Шевроле» не зупинився на червоне та наїхав на школярку. Потім легковик вискочив на узбіччя та вдарив припарковану автівку. Своєю чергою та протаранила ще два легковики попереду. Дівчинку із забоями ушпиталили до лікарні. Водія правоохоронці доправили до лабораторії, де виявили, він був п'яний.